Якщо хтось сказав, що до війни, що я оберу професію таку військову, там, що я буду там зі зброєю там, робити речі такі, які робили останніми роками, то я б не повірив би цьому раніше. Ну. А тим більше, що я лишусь в армії, як кадровий військовий вже, то я б тим людям би розсміявся в вічі і сказав, що ви. А тут так сталося, що життя воно таке бентежне, як то кажуть. Коли почався Майдан, ми не роздумували, ми зібралися і поїхали. Ну, зразу, через день, здається, після побиття студентів. Звісно, саме таке, що це 20 лютого, що виступати Беркут. І ми побігли вперед. Що то схватили, в чому були, в тому побігли. Я був в такій ярко-красній кофті. Гріх не помітити. Там вхватили якісь палки, піднялися, де часи, де годинник. Ми вступили з Інститутської, бо там це ж поливав. І піднялися, де годинник, там між годинником і мостом, піднялись наверх. І там вже теж почали хлопців наших стріляти, там кров, почали виносити, ми поранених там. Ну, почали, де біжиш, а падають люди, таке. І кров на плитки, кровові такі п'ятна. Навіть коли піднімалися між часами і цим мостом, це дзвон по мосту куль. І от ми піднялись наверх, там поранених трохи, виносили хлопців поранених там. Також поруч зі мною хлопця одного вбили з тим, що ми виносили. Одігнали, виходить, Беркут і запалили шини, щоб снайпер не бачив, що чорний дим такий. Ну, ми приїхали додому, приїхали такі окрильоні, як я вже сказав. Так, думаємо, зараз все змінимо. Але почалося Крим. Я записався у нас в воєнкоматі, теж добровольно. У нас всього 2-3 рази на полігон вивезли і всього лише я. Два рожка в сторону целі вистрілив, не було часу на це все. Ну, така підготовка була. Ну, по гранатами ще кинули там таке. Навчився хоч збирати автомат, ще не знав щось таке. І вже 7 травня ми їдемо на полігон, а ми не встигаємо навіть нічого там розгорнутися, тренуватися, все. Нас згортають і кажуть, терміново викликаємо вас, терміново приїхати туди в частину. Ну, такі всі були окрильоні, всі були готові рвати, мітати і заради країни йти до кінця. І нас на Іл-76 ввечері транспортують в Маріуполь. Ми приземляємося, там розміщаємося. Ми всі нашивки поснімали, тому що нам сказали зняти нашивки і ні з ким не розмовляють. Хто ми і що ми, нічого. Ну, так, ми так потім зрозуміли, так як ми територіальний батальйон, ми там не мали права знаходитися. Ну, не мали, але втрати там зазнали. І про нас зараз не згадують, що ми там в Маріуполі були, там всі були, крім нас. 72-ка була, і все тоді 9 мая, нас там не було 9 мая. Тільки втрати ми там зазнали, і на відео ми. От таке. Прилетіли туди, потім на слідчий день нам потрібно було забезпечити те, щоб розблокували міську раду. І ми ж оточили міську раду, і ждемо дозвіл, які будуть все прибирати, барикади, все це. Але комунальщики відмовилися робити, бо натовп нас окружив, вже скандірував, там що тільки не кричали нам. Вони без броніків. Тут можна було б всіх в братську могилу сложити. Ми свою задачу виконували, ми нікого не підпустили. І тоді от так сталося, що наші поїхали на нараду, Демиденко, полковник, на нараду в міський відділ міліції. І там щось пішло не так. Нас пошукували в половину нашої роти. Кажуть, треба виручати їхати. Ну, наших там зажали, треба їхати виручати. Ми стоїмо, вже очікуємо автобуса, щоб нас довезли. А по рації чуємо, як по рації передають. Передайте, що їхнього командира вбив снайпер. У нас такі ми всі, шок, звісно, шок. Це такий багато хто смерті ти не бачив і всього такого, а тут чують, що вбили когось того чоловіка, який ось з нами був. І ми побігли вже через все місто, нас оточують, там нас не дають пройти. За голову людей простих стріляють і травматами, і не тільки травматами. Ми з горем пополам двома групами добігли до міського відділу міліції. Там так перебігали дорогу і якось так сталося, що Олега Ісманда, кулеметника нашого, хтось попав у нього, так думаємо, що снайпер. Ми були без бронежилетів, без нічого ж були тоді. І от Олег так в муках і помер. І якось так воно всіх приземлило. Оця окрильоність у багатьох вона вийшла. Потім ми там відстрілювалися, добралися до аеродрома Маріупольського. І там нас хотіли, щоб ще кудись задіювати, нас хотіли, але моральний дух був подавлений дуже сильно. Багато хто не бачив до цього смерті, а тим більше таких. І це все перестрілки в місті. І наш командир роти
Лахута Ярослав Іванович, прийняв рішення, що сказав командуванню, я, каже, хлопці, послати нікуди не буду. Каже, їм треба їх вивезти. Мені треба, присилайте з нами самоліт, що-небудь, треба мені їх вивозити. Тож нас туди евакуювали, коли вийшли з літака, деякі цілували бетон, асфальт. Я впав, особисто я впав просто в траву і лежав і думаю, ого. Ми ж не знали, що основне ще попереду. Десь за декілька днів нас кинули на блокпости потихеньку на границю Дніпропетровської Донецької області. Далі хлопці наші пішли на Мар'їнку. І потім з допомогою там інших підрозділів, там і Азов був, і 51-ва бригада, і наші. Ну, якось з трьох сторін. Чомусь зараз спори такі, до чого Азов кричить, ми самі звільняли Мар'їнку, наші кричать, ми самі звільняли Мар'їнку, 51-ва теж кричить там, що ми там. Тому що були три сторони різних, ну, з різних сторін заїжджали. І могли, ну, так, особи не перетинатися. І, ну, звільнили всі разом. Тоді всі були такі ідейні, всі мчалися. Всі, ну, ці люди, які, це кращі, я не знаю, кращі люди, з якими мені приходилось колись бути, це ці люди, з якими я воював. Це, взагалі, так само і в 15-му вже році, і в 16-му. Ну, кожні були по-своєму мені рідні, і, ну, яких я завжди буду пам'ятати. Це просто з того, що ми були всі слажені. Це не можна викримати когось одного в нашому батальйоні, що хтось один там щось зробився. Просто всі були, всі віддавались повністю. Нас кинули потім Авдіївка, і там лінія фронту дуже велика. І там теж дуже було важко втримувати ту оборону, тому що розриви великі, почалися втрати у нас серйозніші. Потім Красний партизан, це славнозвісний. Де так сталося, що, ну, ці всі втрати, це все для того, що не вистачало людей. Велика зона відповідальності, а людей мало. Ну, що робили, все, що могли, те й робили. Не спали, спали стоя по полчаса. Таке було, що ми тупо не спали там, не знімали берці, по дві неділі не знімали. Тупо отак прийшов, ти отак і не роздівався. Оце салфетки влажні, які з волонтери передавали, це був душ нас. Виборолись, вистояли там, і потім прийшов демобілізація. Нас демобілізували, я так віддав свій автомат і кажу, так, нікуди його не віддавайте, я через неділі дві-три там я вернуся. Знову я повернувся в підрозділ, в свою вже потім рідну, потім в Мар'їнки стався цей прорив. Пішло там наступ, вибили 28-ту бригаду, вона почала відступати. Ну, і потім пригнали з Піцуру, і вони місті з танкістами 28-ї бригади. Разом там все. І вони відбили їх далі, закинули. Виходить, вони не тільки відбили те, що захватилися пари, а ще більше взяли. І слідом ще зразу ж кидають нас на ці позиції на нові. Чого ж нас так було, багато було втрат, що пацанів ноги, руки там, ну, дривало там щось, ну, на розтяжках. Тому що це була сіра зона, грубо говоря. І тут кидають нас там, і там не обслідувано нічого було. І от багато там було втрат, поки ми освоїлися. Така ще крива лінія фронту, там, ну, дуже важко було. Там був і ближній бій, і крики «Аллах Акбар», і їхня артилерія, і все було, ну, все було в кучу. Вони підходять, наприклад, постріляли по нам, ми відповідь дали, вони відійшли, накрили нас артилерією. Потім знову підходять, ми знову вистрілялися, вони знову накрили. Як наче виясняли, де наші точки, щоб по нам накривати, ну, може так якось, не знаю. Ну всю ніч це, як це тільки темніє, як вій-фільм. І воно починають лізти ці вурдалаки. Тільки петух заспівав, сонце стало, все, немає нікого, ми йдемо відпочивати. Ще честь і хвала цим хлопцям, я ж кажу, які втримали так, такими боями, з такими втратами, ми втримали це місто, вони дуже хотіли його забрати, дуже. Тут ми розбили бригаду «П'ятнашка», інтернаціональна бригада «П'ятнашка». Ми з неї зробили батальйон, трошки так уменшили їхні популяції. Боялися всі при нас, ну, боялися. Всі ми молодці. На тих позиціях були всі підрозділи, не тільки одна рота якась, там була солянка з різних підрозділів. Як важко було, скільки ми втрат, ну, взагалі було таке, що я думав, що все, я з руки опускаюся, все, умрем тут. І навіть відео, де я там записував сам себе такий, і в окопі там з братом, він теж вже скільки раз умирали за вечір, там лежив, він молиться, за ту ладанку схватився і молиться. Якщо ти молишся, вставай, кажу, чуєш, він кричать, придурки ті. Ну, було дуже важко, це було, ну, тут все в місті, артилерія і піхота, це дуже було важко. Момент. Це саме таке було іспитання, дуже саме велике, мабуть, для мене. Це Мар'їнка, так. Да. Після Мар'їнки, Красногорівки, щоб так, у нас, виходить, як вивели на Карловку, вивели на другу лінію, типу, тому що великі втрати, треба було доукомплектуватися, перепідготовка, все це бойова. І нам, ну, нас вивели на другу лінію, нам дали командира, це ж Дімку Рекшетняка покойного, який загинув. Приймаємо оборону Пєсок. Заїхали ми на ті Пєски,
Ну і ми поняли, що там треба як заїхати, тільки хорошо заїхати. Дати сепарам так нормально під хвостами. Ми надавали їм там, ну, перші дні ми дуже сильно їм насипали, там ми їм, ну, щоб вони нам не давали, ми їм давали. Насипали ми їм там і так, ну, закріпилось так, що ми практично їх не підпускали. Так сталося, що то ж саме така велика втрата, така, що для мене, для яку я, ну, ніколи не забуваю, це Дім Карашетняк. І от він, ну, пішов, виходить, я оце ж отримав травму, ну, там, наскрізне поранення, і мене рука щось боліла, так. Я кажу, Дім, не піду я туди, кажу, пошли когось другого, там треба було піти, поставити такі міновибухові загроження, всякі там, путанку, все. А Діма каже, та я піду туди, ми ж я з тобою там все знаю, всі труп, ми там все обходили з ним, ну, приймали пост, все. Він пішов, і так сталося, що хлопці він встиг відправити, хлопці йшли, а вони повертались назад, і трохи з трапи зійшли, і Дімку, да, там сразу. Діма і Льоша, наш інженер, сапер, вони сразу, ну, Діма ще живий був, а Льоша сразу на місці погиб, а Діму довезли в больницю, він в больниці вже погиб. Втратили таку саму велику втрату, що я досі, ну, десь, наверное, півроку перших точно мамі Тані його боявся на очі попасти. Ну, тому що, ну, це дуже, і оці фрази, що а чого він, а як сталося, ну, я дуже їх боявся, і, ну, що я відповім, чого він, ну, так, чого не я пішов, а не пішов я, то, що в мене, то, що не пішов я. Цей крик його останньої операції, сюди буде в моїй голові, це. І це саме велика втрата, яка дуже сильно так відразилась на всіх нас. Ми там, я там потім намагався, буквально через два дні вже намагався хлопців там веселити, якось розважати, щоб вони там всі не панікли. Бо тому що, ну, ми держимо участок фронту, дуже відповідальні, куди нам ще всім панікувати. Ну, і якось так ми все-таки витримали цей момент до того, як нас вивели. Це було 444 дня без ротації. Старалися максимально позитивом. Позитивом боротися з усіма цими стресами. Короче, ми на посту, так як ми карателі, нацики, карателі укропи, ми слухаємо тільки Рамштайн. Слухаємо нашого духовного наставника. На німецькому язикі. Реакція на страх, вона різна. Ну, в моєму розумінні, найкраща реакція на страх це сміх і гарний настрій. Війна, вона не то, що впливає, мені здається, війна просто розкриває людей. Ну, то, що на війні там просто немає, і коли ти довго не притворяєшся, і тебе все входить в привичку, і ти вертаєшся, і ти такий вертаєшся сюди, а тобі кажуть, ти не такий якийсь. Я почав жити так, як я хочу жити, а не так, як цього треба, бо так треба. Кому треба? Це посттравматичний синдром, це проявляється тільки в багатьох, може хтось не признає, але в більшості. Це відчуття справедливості, пошуку. В пошуку цієї справедливості, де її ти шукаєш, і ти падаєш, піднімаєшся, все одно шукаєш. Все одно ти вперто її шукаєш.